Дніпровське НВК номер 36 першим отримав подарунок від музею АТО. 25 книжок про війну на сході України учні і педагоги використовують у навчальному процесі. Ми, педагоги, отримавши книги про воєнні події на сході України, виробили для себе таке завдання і розробили цикл літературних хвилинок, години спілкування, уроки позакласного читання. Для учнів це ще одна нагода дізнатися більше про ситуацію в країні. Видання призначені для читачів будь-якого віку. Школярі читають з захопленням. Я хочу розповісти про одну із них, а саме про книгу Наталі Нагорної «Повернутися з війни». Це книга про людей, про життя людей на фронті та після нього. А мені найбільше запам'яталася книга Олександра Мамолоя «Воєнний щоденник». В ній розповідається не про якихось героїв чи святих людей, розповідається про звичайних українців, котрі боронять нашу країну на сході. Книги у подарунок – це спільна просвітницька акція Міністерства інформполітики та Дніпровського музею АТО. Організатори розповідають, відправляють книги усім навчальним закладам, які їх замовляють. Працівники музею радіють, що видання не залежуються на поличках, їх активно читають. Музей отримує листи з малюнками та відгуками, в яких юні читачі діляться враженнями та висловлюють вдячність. Приємно отримувати відгуки саме від дітей. Тобто навіть не коли навчальний заклад нам пише якусь подяку, а коли ми приходимо в музей і бачимо, що до нас знову надійшли листи від маленьких наших читачів з вдячністю і з малюнками. Найближчим часом планується передати книги у найвіддаленіші райони та об'єднані громади області. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».